Шановні українці, зараз готуємось до зустрічі з американською стороною та нашими європейськими друзями найближчими днями. Берлін. Буде багато подій. Буде доповідь Умєрова та нашої переговорної команди по їхнім контактам, які вже відбулись. Генерал Гнатов та представники українського сектору оборони та безпеки працюватимуть щодо деталей гарантій безпеки для України, для українців. Одночасно триває розмова українських урядовців з Америкою та Європою щодо реального відновлення України, реального розвитку України після війни. Найголовніше будуть зустрічі у мене з представниками президента Трампа. Також будуть зустрічі з нашими європейськими партнерами, з багатьма лідерами щодо фундаменту миру, політичної домовленості про закінчення війни. Зараз шанс значний. Це важливо для кожного нашого міста, важливо для кожної нашої української громади. Ми працюємо для того, щоб мир для України був достойний, щоб була гарантія. Гарантія передусім того, що Росія не повернеться в Україну з третім вторгненням. Дякую всім партнерам, які допомагають нам, допомагають Україні. Ми будемо цими днями в Берліні максимально активно, максимально конструктивно працювати з усіма, хто дійсно може зробити угоду нормально. Будуть і подальші зустрічі та подальші контакти, але ми пам'ятаємо, наші українські позиції у перемовинах сильні завдяки тому, що ми тримаємо позиції на фронті, в нашому оборонному виробництві, в нашій внутрішній стійкості. Україна сильна назовні тоді, коли у нас є сила всередині. І так це має бути і надалі. Тому всі наші підрозділи, які зараз виконують бойові завдання, кожен український воїн, всі оборонні підприємства, всі сили безпеки, всі мають старатись давати результат для України. Я дякую кожному, хто б'ється заради України, хто працює заради України саме так, для України, як для самого себе. Сьогодні весь день доповіді з регіонів, передусім з Одеси після російських ударів. Триває відновлення. Не просто, але задіяні всі необхідні сили. Я доручив урядовцям максимально прискорити процеси ремонтів, постачання обладнання, яке необхідно. І сьогодні також був удар Росії по ще одному цивільному судну у Чорному морі. Фактично це був удар по продовольчій безпеці. Власник судна – Туреччина. Вантаж – продовольство. Бити по таких судах, які не мають жодного стосунку до війни, прямий виклик Росії всьому світу. Ми будемо з партнерами розбиратися, як реагувати на це. Реакція буде. Також є нове санкційне рішення України, санкції проти російського флоту, танкерів та інших суден, які працюють на війну, які заробляють Путіну гроші, щоб він міг вбивати людей та затягувати з дипломатією. Обов'язково санкції будуть поширені і в інших юрисдикціях. Ми маємо про це домовленості з нашими партнерами. Ще одне важливий крок був сьогодні забезпечений. ГУР з Білорусі повернули 5 українців. Це наші цивільні громадяни. Разом з ними також в Україні зараз білоруські політичні в'язні, які були звільнені завдяки домовленостям з Америкою. Зокрема, серед них Марія Колесникова, Віктор Бабарико та інші. Я говорив сьогодні з Марією, радий, що люди нарешті на свободі. Також кілька разів спілкувався з генералом Будановим по ходу операції. Тепер важливо, щоб були результати на російському напрямку, щоб поновились обміни наших людей, наших полонених. Українські військові та цивільні мають повертатись додому з російського полону. За всіма лініями, з усіма партнерами робота має бути значно активізована. Я хочу подякувати всім, хто нам допомагає. Слава Україні!